Ось вона, головна нагорода України на чемпіонаті світу з футболу серед гравців із порушенням слуху. Дефлімпійська збірна країни привезла перемогу з Малайзії. У команді чемпіонів і закарпатець щойно повернувся, ділиться враженнями. Раді за Україну, за ми світ виграли, ми, за, що ми сильні, ми переможні. Я українець, я обов'язково маю захист, хоч не там захищу, але на світовій арені я захищу. Як військові захищають Україну, так і ми захищали свою Україну на полі. У турнірі за перший змагалися 19 команд. Боротьба була запеклою, каже футболіст. Важкість було, да, з Сенегалом. Держава Сенегал. Це було один нічия була. Ми грали дуже, боротьба була дуже насичена. Ми переживали всі. Але українці були впевнені в своїй силі і виграли ми їх. Перемогли. Почали ми гратися з 4 командами. Це Ісландія, Аргентина, один восьмий фінал, потім один четвертий. Потім ми зіграли з японцями, це була дуже сильна гра, але ми виграли, ми нашу мрію здійснили. Михайло з села Бродищина, Іршавщині. Йому всього 23, а вже низка перемог високого рівня за плечима. Це Європа, юношеські були, це дорослі європейські. Перше місце він зайняв в Греції. Це дефолімпійська медаль, теж перше місце. Це в Бразилії. І тепер є світ. Захопився футболом Михайло з дитинства. Попри те, що народився з порушенням слуху, зміг грати на рівні із чуючими спортсменами. 11 років мені було. Мій перший тренер – це Андрій Андрійович Чегель. Він вчив мене, він привчив мене полюбити цей вид спорту. І він його підштовхнув навіть з чуючими грати в футбол. І так в мене пішло. Спорт – це все, його мрія, а футбол – це любов, все ж моє життя. Дідусь купив йому перший м'яч, і дідусь, можна сказати, і привив це до спорту. Любов до спорту, до футболу – це моє життя і любов до цього. Це не означає, що ми як інваліди, все ми нічого не можемо. Ми можемо досягти успіхів, ми можемо грати в спорті, в роботі, всюди ми можемо. Наразі у планах, каже футболіст, чемпіонат Європи у 2024 році та Дефолімпіада у 2025. Тренується у складі збірної України у місті Полтава. А ще спортсмен не оминає особисте життя, на носі весілля. А у перспективі – навчати дітей, як до прикладу його тренер. Це мій вихованець, якого я з 8 років треную. І практично в його віці була така когорта спортсменів, десь 10-12 чоловік, з якими ми розпочинали ще з дитинства, з 8-10 років. Потім спартакіади по Єрусебі. Ми за 7 років виграли 5 спартакіад. Це якби чемпіонат України для дітей до 15 років. Потім були багаторазовими призерами юніорських чемпіонатів U21, U19, срібними призерами. Ну і в дорослому футболі у нас найкращий результат був – це 5-те місце на чемпіонаті України. Ну, Андрій каже, пишається своїм вихованцем і дивиться та вболіває кожну гру. Були ж прямі трансляції, само собою переживав. Для мене взагалі як син, тому що я йому присвятив свої багато років, тому що у нас дворазові тренування. Ми колись в юність приїжджали, то я їх 12 чоловік в машині возив. З багажника випадали. Розказували тренера, що коли в Бразилії, в той час я був на війні, я воював і це. І вони завжди присвячували перемогу, якби мені ціла збірна команда, що от наш Андрій Андрійович на війні, а ми відстоюємо честь. Само собою, для нас це велика пошана, тому що вони завжди акцентують увагу, і керівництво, і федерація, і Укрцентр завжди допомагають Збройним силам України. І ця перемога їм присвячується, тому що дійсно хлопці на таких емоційному підняті змогли згуртуватися і показати рівень чемпіонів, де вони доказали, що Україна є не одна із, а сама сильна команда в світі.
Наполегливість здоров'я, фізична підготовка, психологічна готовність і робота на результат. Такі поради від тренера для всіх чемпіонів, як діючих, так і майбутніх.